цілому очевидно, що це кримінальне провадження має завершитись виправданням. Добрий день. Редакція Alternative.org з липня 2022 року спостерігає за перебігом подій. Природи кримінального провадження відносно 4 громадян Ізраїлю, яких звинувачують у контрабанді 122 кілограмів кокаїну на територію нашої держави. Сьогодні у нас в гостях адвокат обвинувачений Григорій Шепіт. Добрий день, Григорій. Вітаю. Да. Григорій, наша редакція відвідала вже декілька судових засідань, майже, наверное, 20 засідань. Ми свою позицію щодо обвинувачення вже висловили у своєму матеріалі. Чому судять непричетних? Тому ми хочемо вам задати декілька запитань, тому що наш матеріал був оснований на вашій заключній промові. І таке запитання до вас. Основним доказом сторони обвинувачення по справі виступає протокол огляду місця подій, складений 24 жовтня 2020 року, та вилучений в результаті цього протоколу наркотичні речовини. Ви заперечували стосовно законності даної події. Можна докладно почути від вас, чому? Дякую за запитання. Протокол огляду місця події 24 жовтня 2020 року дійсно виступає першим джерелом та основним доказом сторони обвинувачення, оскільки саме в ході цієї слідчої дії були виявлені та вилучені 114 брикетів із надписом «МАМ» з білою порошкоподібною речовиною. Звісно, сторона захисту категорично заперечує проти допустимості цього доказу, виходячи із безпрецедентно численних порушень, яких припустилась сторона обвинувачення в ході оформлення цієї слідчої дії. І це не голослівно, оскільки про це свідчать факти, які неможливо пояснити. Оскільки, якщо ми пригадаємо, то проникнення до приміщення, в якому проводився огляд, він же обшук, відбулося в 17.20, 24.10. Про це свідчать і покази, надані безпосередньо працівниками правоохоронних органів, оперативним співробітникам судовому засіданні. Про це свідчать і протоколи затримання. Це не заперечувалось стороною обвинувачення в ході судового розгляду. Разом із цим, офіційно слідчу дію розпочинають лише о 20.41. Санкція на момент проникнення була відсутня. Поняті на момент проникнення були відсутні. Відеофіксація подій в проміжку між 17.20 та 20.41 також відсутня. 3 години 20 хвилин. Так. Та більш того, з камер НСРД, які були встановлені в цьому приміщенні, вказаний проміжок часу також був випадково зник. Як нам пояснили в ході судового розгляду, з якихось невідомих технічних причин. Разом із цим, вже о 20.07 Державна прикордонна служба відзвітовувала про виявлення партії в понад 120 кілограмів кокаїну в мережі інтернет. Тобто за 40 хвилин до початку слідчі дії. Так. І тут особливо звертаємо увагу, що вже зазначена і чітка вага, і констатація факту, що виявлено кокаїн. Слідча дія ще не розпочалась. Ніхто ще не знає, що ще ніхто нічого не знайшов, ще ніхто нічого не виявив. Ми вже звітували суспільству, що ми виявили 120 кілограмів кокаїну. При цьому відео, яке потрапило в засоби масової інформації, єдине відео, яке свідчило б момент проникнення. В справу воно потрапило лише за клопотанням сторони захисту в тому вигляді, в якому воно було вже змонтоване і опубліковане в інтернеті, оскільки сам факт затримання, пригадаємо, заперечувався правоохоронцями. Ну, це відео Державної прикордонної служби, які не знімали на телефони свої. Так. І вказане ми попросили долучити до справи, оскільки, якщо ви пригадаєте покази свідка Ігоря Воронова, то він заперечив факт затримання о 17.20 від початку обвинувачених. З цього приводу у нас є теми. Так, зазначивши, що вони могли піти, просто цього не питали. Було б так, було б це смішно, якби не було так горько з приводу того, що відбувалося в наступному. Тобто, фактично встановлено, що слідчі дії розпочались через 40 хвилин після того, як вже суспільство було відзвітовано про факт виявлення. А згідно слідчої дії, якщо переглядати відеозапис, то перші брикети –
взагалі були виявлені ще через півтори години, оскільки слідча дія була розпочата не з там огляду приміщення, а з особистого обшуку обвинувачених, який, до речі, не був запротокольований. Права їм не були роз'яснені взагалі, захисниками також забули. Ну, це до цього ми повернемося. Тут давайте все-таки подумаємо, звідки у правоохоронців могла бути така впевненість в тому, що де та в якому об'ємі вони взагалі виявлять. Ну, наша думка з цього приводу викладена в наших статтях. Так. Слід пригадати, що в судовому засіданні 27-го жовтня 2022 року прокурор, коли ми досліджували відеозаписи, підіймали ці питання, вирішив пояснити цю ситуацію. Точність ваги може свідчити лише про те, що хтось із співробітників був замовником вантажу, певно. Оскільки яким чином так точно можна було згадати, це треба бути екстрасенсом. По поводу ваги, якщо ви бачили, там була розпилена одна труба, з цієї труби було вилучено 49 брикетів. І орієнтировочно там три труби однаково посчитали, скільки в цих трубах можливо буде подальші брикети, та й склали таку картину. А якщо дві на 47 були, що потім з статтєю було? Це дуже цікаве пояснення було. Однак слід повернутися до того, що все-таки була 20.07, а перші 49 брикетів знайшли через півтори години. Ну, тобто, фактично, якщо вже є така модель, то прокурор зізнався, що він знав ту вагу, яку ще ніхто не виявив. Більш того, його ніхто не бачив. А якщо подивитись той відеозапис, який опублікувала Державна прикордонна служба, то вони зайшли, обвинувачених затримали і відеокамеру провели по приміщенню. Оператор наводив камеру на ліву частину приміщення, там був один пакет якийсь. Ну, геть не купа і там не велика кількість мішків, в якому могло бути приховано там, там 49 якісь брикетів. Ну, це ж не брикетики, це брикети по там близько 1 кілограму. Там чимала кількість пакетів і ніхто не бачив їх там до моменту проникнення правоохоронців. І тут ми бачимо, що правоохоронці знали вагу, знали де, знали як, знали що. Ну, хто їх з собою приніс, питання. Жодним чином неможливо пояснити ту обставину, що за версією слідства і версією сторони обвинувачення, саме обвинувачені мали витягти ці брикети з верстату і помістити їх в ці пакети. І в цьому, власне, і звинувачується обвинувачення. Давайте, ми ж переглянули всі відеозаписи з камери НСРД. Приміщення, уявляємо собі, у нас верстат в приміщенні знаходиться ліворуч, камера направлена на середину приміщення, а мішки, в яких ніби все виявили, знаходились ліворуч. І ось за версією сторони обвинувачення, 4 людини мали витягти 49 брикетів, скласти їх в мішки, які розташовані там з одного куту приміщення в інший кут. І жоден із обвинувачених, з жодним із брикетів не потрапив в поле зору камери, яка була направлена на середину приміщення. Ну, це... ми це бачили, що дійсно жодний обвинувачений з брикетами на відео відсутній. Власне, така кількість запитань їх зміст, а також відсутність жодних пояснень сторони обвинувачення з цього приводу, зокрема, навіть відсутність документального підтвердження оперативної інформації, що взагалі в цьому складському приміщенні щось могло бути зберігатись. Тобто цю інформацію, джерело цієї інформації сторона обвинувачення жодним чином не пояснила. Тобто завжди це фіксувалося за матеріалами правоохоронних органів, нами достовірно встановлене, а от джерело невідоме. При цьому ми бачимо впевненість і обізнаність в партії 120 кілограмів до грама. Ну, це дійсно досить серйозні питання, які ставляться перед стороною обвинувачення. Звідки вам це могло бути відомо, наперед встановлено і настільки достовірно це могло бути відомо, що вирішили опублікувати, не віднайшовши. Звідки ви це все знаєте, як то кажуть? Причому не тільки що взагалі там приховано, а що де, скільки лежить. Ми пам'ятаємо цей епізод з відео в ході слідчої дії, коли слідчий дуже так відверто поцікавився, де 50-й брикет.
Ну, це приховане. Ми особисто впевнені, що слідчі та прокурор взагалі не мали в себе, не уявляли, що за цією справою буде таке спостереження. Ну, і в тому числі громадськості і журналістів. Можливо. Фактично, саме на резонансі того, що виявлено таку партію, фактично на резонансі того, що це ми там зробили розкриття таке, ми такі молодці. І ми знаємо, що вони і все. Ми определили, що це ці особи. І воно на цьому фактично і рухалася справа по сьогоднішній день. Ну давайте ще раз повернемось до початку цієї слідчої дії і констатуємо, що о 17.20 співробітники Державної прикордонної служби та спецпідрозділ «Дозор» проникає до складського приміщення. Чи мали правоохоронці право на проникнення до приміщення взагалі? Санкцій на обшук не було. Якщо прокурору нічого не завадило отримати 20.10, за 4 дні до початку цього обшуку, дозвіл Одеського апеляційного суду на встановлення в цьому приміщенні камер в порядку НСРД, прямо зазначаючи, що у них є обґрунтовані підстави вважати, що саме в цьому конкретному приміщенні є наркотичні засоби, і основне, що ще завадило прокурору протягом 4 днів отримати у слідчого судді дозвіл на обшук? Тільки та обставина, що вони не хотіли вести відеозйомку, від обшук подразумеває відеозйомку, обов'язково. Звісно. Yeah. Фактично відеозйомку розпочали ж через 3 години після проникнення, дійсно маючи санкцію на обшук, відеозйомка мала б розпочатися моментом, який би передував проникненню правоохоронця до приміщення. Можливо, саме це і заважало. Взагалі, якщо навіть не в 4 днях питання, як представив сам прокурор, згідно матеріалів досудового розслідування, спостереження за цим приміщенням тривало понад 2 місяці. І в численній кількості оперативних документах завжди зазначали, що у них є підстави вважати, що в цьому приміщенні щось зберігається, за ним встановлено спостереження. Питання, якщо ви 2 місяці спостерігаєте, якийсь там, ну це очевидно не невідкладний випадок, там очевидно ніхто нікого не вбивав, це там нікого не потрібно було рятувати, щоб до нього проникати. І от, основне питання сторони захисту, не вже всього цього часу не було достатньо, щоб прокурор, слідчі усвідомили одну просту правову істину, що вони зобов'язані отримати дозвіл слідчого судді на обшук перед проникненням у приміщення. Але чомусь, незважаючи на відсутність права на проникнення до нього, правоохоронці таки проникли без ухвали слідчого судді. Перші 3 години вони не фіксували. Лише після цього, в проміжку часу, навіть до того, як вони почали фіксувати, вже заявили про виявлення такої грандіозної партії. В наступному почали це все оформляти протоколом огляду місця подій. В наступному, вже намагаючись придати всьому цьому який-небудь правовий облік, слідчий СБУ звертався до Приморського районного суду із клопотанням про надання дозволу на такий огляд. І вже передаючи справу до суду, прокурор визначив правовою підставою ухвалу слідчого судді від 30.10. про надання дозволу на огляд, а також заяву громадянина Білоруса Леоніда Павловича, згідно з якою він надавав добровільну згоду на проникнення, вказаний документ був датований 24.10.2020 року. Але якщо ми пригадаємо момент допиту Леоніда Павловича в судовому засіданні, то ми дізналися, що ніякої згоди він правоохоронцям до моменту проникнення не давав. Ба більше, він цей документ написав зі спливом 3 тижнів. Так і його не було у той день в цьому місці? Так? Його взагалі не було. Він під різними кутами запитань і суду, і адвоката, і прокурора підтвердив, що він дізнався про факт події з новин по телевізору після того, як йому зателефонував охоронець. А свій перший контакт з правоохоронцями пов'язував з моментом допиту, який відбувся через 3 тижні. І навіть на запитання прокурор намагався врятувати ситуацію і запитував підразних, там, це ж ви власноручно писали цю заяву, дата вашою рукою написана. Він не заперечував. Він не заперечував цього, дійсно не заперечував. Але коли свідка питаєш, а коли ви це робили, він починає згадувати, ну що там, мене викликали, поїхав я туди на канат, ну, там допит тривав довго все-таки. Ну, людина похилого віку, вона не пам'ятає дати. Він підтвердив обставини, при яких він це писав, а писав він це в моменті допиту. І на пряме запитання, чи це могло відбутись до того, як проникнення, він дуже відверто, дуже чесно сказав, а як це могло відбутись?
до моменту проникнення. І він пояснив, суддя йому надавав запитання, навіщо ви це зробили. Ну, вони мене прохали. Тобто він викинув просьбу слідчого, спасав їхню безнадійну справу. Спасав. Ну, тут задля об'єктивності там, тих, хто, може, не спостерігав за цим перебігом подій, можна частково відтворити покази свідка Білоуса. Це... Я Білоуса не знаю, з 7-го, 11-го. То що мені треба підтвердити, що це я писав? Коли за яких умов ви писали цю заяву? І що це ви писали? Ну, написано 24-го, 10-го. А ви пам'ятаєте після подій, через скільки це було? Що? Через скільки часу після подій, як ви дізналися з новин, це відбулося? Ну, через приблизно через 3 тижні. Після підписання договору через 3 тижні була ця заява. Ні, це подія відбулась. Так, а заява була, ну, мабуть, ще через 3 тижні. Ну, це було до події? До заява? Да. А як це вона могла бути до того? Ну, тобто ця заява відбулась після подій. Звичайно. У мене виникає питання, як вона могла після того бути. Ну, і в мене таке. А не до. Ну, ви там на що дозвіл даєте, свідок? Ну, це вже після події я дав дозвіл. То, що ще відбулося, ви дали дозвіл? А нащо у вас дозвіл, якщо ще все відбулося? Нащо дозвіл вже на це? Ну це, мабуть, і полковнику цьому писав. Старшому слідчому ОВС слідчого відділу СБУ, да, Губському. Ні, це слідчий СБУ. Тобто під час допиту свідка Білоуса, єдине, що дійсно було прямо встановлено, що такої заяви на момент проникнення не було. І свідок не писав і не міг писати цю заяву до проникнення правоохоронців приміщення. Спочатку ми звернули увагу на іншу обставину, що вказана заява написалась далеко не володільцем приміщення, оскільки, як вбачається з матеріалів досудового розслідування, вже станом до моменту проникнення в документах відображено, що слідством встановлено, що приміщення було передано в оренду. Є однозначна практика Верховного суду з приводу того, що якщо приміщення передається в оренду, то згоду на проникнення без санкції суду, як від володільця, це є орендар. Бо згідно правилами Цивільного кодексу, за договором оренди, право володіння переходить до орендаря. Ми дійсно запитали матеріали, з чого ж виходив слідчий суддя Приморського районного суду ДЕРУС, задовольняючи клопотання слідчого про надання дозволу на огляд. І такої заяви там дійсно не було, та її не могло бути. Ми вже ж дізналися, що не писав свідок її своєчасно. Однак в процесі ознайомлення з цими матеріалами ми дізналися набагато більше. Ми встановили, що спершу 28.10 слідчий суддя ДЕРОС відмовив задоволення такого клопотання. А лише через два дні за відсутності іншого клопотання, тобто допустив повторний розгляд того самого клопотання та виготовив іншу протилежну за змістом ухвалу, згідно з якою задовольнив клопотання про надання дозволу на огляд. Це був нонсенс, я такого в практиці в цілому не бачив. Не відкриваючи іншого провадження, не отримуючи іншого клопотання. Ні. Суд не може повертатись до раніше прийнятих судових рішень не інакше, як в порядку перегляду з нововиявленими обставинами. А ухвали слідчого судді і порядку перегляду за нововиявленими обставинами не передбачає. Не передбачає. Тому, це могло б статись таке, якщо б було подане інше клопотання, наприклад, певно, тим же днем, щоб не пропустити строк. Іншу аргументацію, з іншими доводами, тобто більш ширше тоді. З іншими документами. Так. Хорошо, тоді наступне запитання, Григорій. А от які наслідки взагалі правові, якщо недопустимий цей протокол визнавати? Суди мають керуватися в своїх рішеннях практикою Європейського суду. Європейський суд неодноразово застосовував доктрину плодів отруйного дерева. Що це значить? Що якщо у нас є недопустимим один доказ, то стають недопустимими всі інші докази, які б не було отримані, якщо б не було першого доказу. Тобто все, на що побудовано на цьому. В ході цієї слідчої дії були вилучені самі брикети. На підставі цих брикетів була зроблена експертиза і констатовано факт, що це кокаїн. Тобто за недопустимості самої слідчої дії
Простими словами, ми не можемо говорити, що взагалі в справі існував якийсь кокаїн. А що ми маємо? Ми маємо те, що правоохоронці на моменті проникнення не мали дозволу суду на обшук. Обшук. Проникнення відбулося без понятих та відеофіксації. Друге. А чим займались правоохоронці протягом 3 годин з моменту проникнення? Невідомо. І ніхто це не може засвідчити, понятих, пригадаємо, не було. Фактично здійснений обшук іменовано оглядом місця події. Це саме по собі порушення. Представлена згода Білоуса сфабрикована. Навіть сфабрикована згода не відповідає юридичним критеріям, оскільки не є володієцем. Навіть вже почавши офіційне оформлення з понятими, слідчий не роз'яснює права і обов'язки обвинувачення. Ну, на той момент затримання. І іншим учасникам також, зокрема, поняти. І не встановлює всіх інших учасників, оскільки, як ми бачили з відеозапису, там приймали участь інші люди, яких не зафіксовано в протоколі. А це є порушення? Це, звісно, є порушення. Ну, це кожен. Особистий обшук проведено без протоколу. Ну, це кожне порушення має відповідне підґрунтя практику Верховного суду, згідно якої кожного окремого порушення є достатньо, щоб визнати цей протокол недопустимим доказом. А не всі. Кожне окремо є достатньо. Да. Ну, хорошо, Григорій, тоді от сторона обвинувачення представляла документи, з місць яких ми слухали на справі, заявляли 14 свідків, які давали покази. Але вся ця купа інформації, яку ми прослухали та переглядали, не дала головної відповіді. А чому саме цих громадян Ізраїлю звинувачують у контрабанді? І куди подавався той, хто привіз цей вантаж, і у якому за версію слідства і було знайдено весь цей кокаїн? Куди подивилася ця особа? Як вона зникла? Давайте з першої частини запитання розпочнемо. Тут, ви ж розумієте, кількість не значить якість. І це ми бачили з переглянутих відеозаписів, з озвучених документів, які фактично стосувалися тієї особи, яка це привезла, без будь-якого взаємозв'язку з обвинуваченими. Свідки, ну, допитали ми 14 свідків, якщо не говорити про Білоуса, який став очевидним свідком сторони захисту, то інші свідки в своїй більшості в житті не бачили обвинувачених. А ті, хто бачили, то це були там орендодавці будинку, якого вони орендували. Так, от і у нас теж запитання таке. Ми переглядали багато відео, да? Ми з прокурор так наполягав на їх просмотрі. Ми смотрели це відео, і я кожного разу, коли був присутній на судовому засіданні, все я хотів, ну, я вас запитував в перервах, ми побачимо цих особ з наркотиками? Ми побачимо цих особ протоколу, і ми переглянули всі відео, і жодне відео не показало нам цих особ з наркотиками. І навіщо тоді ми все це переглядали? Навіщо? Яка мета була? Ну, я так зрозумів, що тут мета була скоріше тривалість цих відеозаписів, а не їх зміст, оскільки сторона захисту заздалегідь була ознайомлена з матеріалами справи. А суду вони представлялися вже поетапно. І ми одразу знали, про це говорили просто, що немає матеріалів відносно обвинувачених. Це було очевидно, заздалегідь. Але прокурор наполягав дійсно на перегляді десяток годин відеозаписів, як навіть не обвинувачені, а інші особи десь обідують, десь випивають, десь гуляють. Рухались який-то вантажний автомобіль, перевозив якийсь контейнер. Це принаймні хоч якось стосувалося справи, бо сторона ж обвинувачення наполягала, що це контейнер. Але ні, ці особи супроводжували цей груз? Ну, вантаж супроводжувала інша особа. А тут, певно, вже повертаючись до питання, що це за особа і що це взагалі відбувалося. А тут для повного розуміння, напевно, варто повернутися до початку, з чого, до моменту, напевно, аж навіть реєстрації цього кримінального провадження та того, що нам надали на ознайомлення. Дійсно, саме провадження було зареєстровано відносно інших осіб. Обвинувачені в цій справі не фігурували. Станом на момент серпня правоохоронці активно слідкували за громадянином Ізраїлю Мулаєвим Міхаєлем та громадянином України Даточним Михайлом. За ними встановили там відеозаписи, їх прослуховували, слідкували кожен крок. Саме ж в серпні 2020 року і приїхав вантаж, цей вантаж до України.
І Мулаєв його отримав. Так, і ось тут питання. В якості доказів обвинувачення моїх підзахисників нам пред'являють матеріали, згідно яких правоохоронці слідкували за громадянином Ізраїлем Мулаєвим, який займався отриманням монтажу, переміщенням через митний кордон. Ми це все побачили, нам це все продемонстрували. Ось він там, ось монтаж виїжджає з порту, ось монтаж рухається, ми це все переглянули. Приїхав на склад. Так. І кінечний кадр, ось Мулаєв, він улітає з України. Про ви кажете, що відбулася контрабанда, якщо ви фіксуєте цю подію протягом півроку. І ви впевнені, що там є наркотики? Що ви не просто впевнені, а пишуть, що впевнені. Да. Документами тих дат пишуть, да, що впевнені. І що ви впевнені, що є наркотики? Момент контрабанди коли відбувається? Коли щось переміщується через державний кордон. Це перемістилось через державний кордон в серпні 20-го року. Яким чином розтаможили цей? Розмитнили цей вантаж. Вже це на територію України доставили до якогось складського приміщення. Через декілька тижнів особа вільно покидає територію України. І становиться невстановленою особою. Згідно обвинувального акту, він становиться не встановленою особою. Хоча відносно нього і було відкрите кримінальне провадження. Хоча всіма документами його називали іменем та фамілією, цього не приховували. Згідно обвинувального акту, він не встановленою особою. Прокурор судді визнає, що дійсно ця не встановлена особа, це є ця особа. Йому ніхто ані заочної підозри не пред'являє. Жодних спроб його розшуку немає. Екстрадиції. Про це вже мови не. Для цього потрібно принаймні якесь обвинувачення і обрати якийсь запобіжний захід і принаймні спробувати запитати цю особу. І отут постає ключове питання. Моїм підзахисним інкримінують, що вони є пособниками Мулаєва. Однак, як можна звинувачити особ в тому, що вони щось в чомусь йому допомагали, коли його самого не притягають? До відповідання. Ба більше, його просто відпускають. А доточне, якому інкримінувалось на стадії досудового розслідування, що він допомагав Мулаєву, розмитне, йому також нічого не інкримінують, він стає свідком обвинувачення, причому тим свідком, який видав добровільно обвинувачення, єдиний доказ, який там, він край спірний, бо це є просто ксерокопія коносаменту, але це єдиний документ, який хоч принаймні якось міг би прив'язати одного з обвинувачених до цієї справи. Цей документ був виданий особою, яку спочатку підозрювали, а потім він добровільно видає документ, який хоч якось може прив'язати хоч когось. Незасвідчену копію, без підпису, без нічого. Це... Якщо повертатися до цих папірців, які надавав прокурор, ми пам'ятаємо, що він надавав якийсь папірець, який він називав відповіддю Інтерполу держави Ізраїль, але цей документ містив явні помилки орфографічні у прізвищах та іменах підозрюваних. Як це можливо? І що це, як такий документ взагалі попав? Я взагалі не розумію, чому на ньому так сильно акцентував прокурор. Дійсно чогось його виділив серед інших, як з таким високим акцентом, що ось є доказ, що навіть там згідно листа Інтерполу ці особи, вони причетні, згідно відомостей Ізраїлю, причетні до заняття в сфері наркотиків. Написано, що це не є доказом, не може використовуватись в суді. Однак, по-перше, це проста роздруківка, без автору, без підпису. А як ви вірно зазначили, на що звернули увагу особисто обвинувачені, їх імена та прізвища записані з явними, очевидними орфографічними помилками на латиниці. І очевидно, що держава, громадянами якої вони являються, не могла допустити таких помилок. А тим більше таких самих помилок, які допускались правоохоронцями в своїх попередніх листах, коли вони зазначали їх прізвище латиницею. Тому, враховуючи, що документ без всякого підпису, без печатки прочі, я так розумію, що його десь хтось виготовив на комп'ютері, напечатати, роздрукувати і все. Не зрозуміло тільки, навіщо на ньому було так голосно наголошувати. Ну що ж, перейдемо до завершальної стадії нашого інтерв'ю. Працюємо в умовах військового стану, довелось перейти на генератор.
так сказати, на альтернативні джерела. Такі реалії сьогодні. Да, да, такі реалії сьогодні. Ну, обговорили з вами дуже багато помилок в цьому кримінальному провадженні, але які попахивають, будемо так. Це не помилки, це фальсифікації, відверті фальсифікації, так. Це грубі, суттєві, істотні та згідно такої послідовності умисні порушення, які не просто порушені норм процесуального права, а деякі з них натягують на правову кваліфікацію, визначену кримінальним кодексом. Тому це таке питання. Виходячи з цього, я хочу почути вашу думку. Чим повинна завершитися ця справа? В цілому очевидно, що це кримінальне провадження має завершитись виправданням цих фігурантів, моїх підзахисних. Ви ж розумієте, що ми розібрали сьогодні далеко не всі порушення, яких припустили правоохоронці. І, як я вже сказав, що це дуже суттєві порушення, які можуть кваліфікуватися як злочин. Тому про всі інші, більш дрібні порушення, ми можемо говорити далеко, там не годину, не дві, навіть може не п'ять. Тому що там чимала кількість більш дрібних порушень, які, згідно практики Верховного суду, навіть тих порушень достатньо було в інших справах для виправдання, не говорячи вже про такі, яких припустили правоохоронці в цій справі. Тому з точки зору права цілком очевидне просте рішення – це виправдання обвинувачення. Однак ми пам'ятаємо та не забуваємо про всі факти судового свавілля, які вже відбувалися на сьогоднішній день. Ми пам'ятаємо про ухвалу Деруса, яку він переписував. Ми не забуваємо про те, як Одеський апеляційний суд у складі колегії Журавльова Артеменка за наявності трьох імперативно встановлених обставин, згідно з якими судове рішення там в будь-якому разі підлягало скасуванню, залишили без змін та вирішили, що в умовах військового стану допустимо змінювати запобіжний захід, не викликаючи обвинувачених та захисників за умови їх обов'язкової участі. Це прямо передбачено. Є таке положення в кримінальному процесі? Немає такого положення, однак є дуже турботливі висновки апеляційного суду, що в умовах військового стану такі порушення допустимі, оскільки це, на думку апеляційного суду, захищає самих обвинувачених. Тобто, ну, було зроблено висновки, що в умовах слідчого ізолятора обвинуваченим безпечніше. А ще це натворили судді? Так, це Одеський апеляційний суд. Ця подія мала місце до того, як ви ще почали спостерігати за матеріалами, за перебігом подій у цьому провадженні. Однак бумага все пам'ятає, і в даному випадку, окрім виправдання обвинувачених, я вважаю, що головним висновком та головним результатом цього кримінального провадження має стати недопущення подібних випадків у майбутньому. Саме тому мене достатньо надихнула, як на мій погляд, на сьогодні основна подія в системі правосуддя. Минулого тижня з'їзд суддів обрав останніх 7 членів Вищої ради правосуддя. І сьогодні відновлена робота органу суддівського самоврядування Вищої ради правосуддя. Достатньо, на мій погляд, гарний склад зібрали. Ага. Досить цікаві призначення передували цьому. Тому я вважаю, що на сьогодні у нас може зрушитись. Будемо так, це позитивно скажеться на... Я дуже сподіваюся, що це позитивно скажеться на системі правосуддя в цілому. Ага. Ми пам'ятаємо, що на відновленні саме цього органу від самого початку повномасштабного вторгнення наполягали наші європейські партнери. Це дійсно була така фантастична ситуація, коли судді по недавній час мали абсолютно повну недоторканність. Фактично суддю неможливо було ані затримати, ані притягнути до дисциплінарної. Нічого. Тобто, це ми перші наслідки призначення прокурора САП ми вже бачимо. Да? Так, ми сподіваємося, що такі ж наслідки будуть і при запуску такого важливого органу, як Вища рада правосуддя. Так, я сподіваюся, що мої скарги, якими я відмітив і Деруса, і нашу, славнозвісну, колегію Одеського апеляційного суду, вони сьогодні вже є кому їх розглянути.
і аргументацію ми трохи назбирали. Тому я сподіваюся, що таких подій в майбутньому ми не побачимо, і вони просто підуть в історію. А обвинувачення в цій справі, ну, звісно, з точки зору права, ми ж розуміємо, мають бути виправдані. Ну, наша редакція висловилася з цього приводу теж. Ну, дякую, Григорію, що ви приділили нам час для зустрічі. Спостерігаємо з, і надалі за перебігом подій у цій справі. І навіть не тільки у цій справі, а навіть ще додаткових справах, які будуть. Ця справа завершиться, ці справи продовжаться. Дякую, Григорій. Сподіваюся, що головні висновки, як я вже зазначив, будуть зроблені в наступному, коли ми будемо притягати всіх винуватих до фабрикації цих матеріалів. Коли ми будемо домагатись того, що всі, хто піддавався стороні обвинувачення, хто вчиняв, виносив очевидно неправові судові рішення в угоду стороні обвинувачення, це неприпустимо. З цим будемо боротися. Дякую, Григорій. Дякую, Роман.